21 травня у стінах Черкаської районної державної адміністрації відбулось урочисте вручення посвідчень та нагрудних знаків почесного звання України Мати героїня. Цього року високу нагороду отримали дев'ять жінок з Черкаського району, серед яких і дві смілянки Наталія Цапенко та Олена Шавкун. Начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко особисто вручила посвідчення та нагрудні знаки багатодітним матерям, які народили та виховали п'ять і більше дітей. Очільниця району відзначила важливу роль матері у вихованні майбутнього покоління та підкреслила, що в цей воєнний час любов і турбота багатодітних матерів є основою нашого майбутнього.